Вінничани все частіше скаржаться на шум генераторів. Чи каратимуть власників і куди звертатись, якщо поруч гучно працює техніка? Розкажемо. Підпільну фабрику з виробництва фальсифікованого тютюну викрили на Вінничині. Знаємо, куди ведуть сигаретні зв'язки. Щоб бджолам було де збирати мед, у Вінницькій громаді посіяли медоноси. Розкажемо, хто об'єднався заради золотих комах. Мої вітання, час новин на телеканалі Віта. Все, що варто знати про події доби, вже готові розказати мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Через довготривалу відсутність електроенергії на вулицях Вінниці знову загули генератори. Шум від них заважає багатьом містянам, тож люди все частіше скаржаться на гучність пристроїв. Куди звертатись з такими скаргами та чи є відповідальність для власників генераторів, дізнавалась Ольга Антоновська. Все частіше в соцмережах вінничани висловлюють незадоволення через гучну роботу генераторів. 10-та вечора, а на всю вулицю гуде генератор. Окрім нього, нічого не чути, навіть сигналу повітряної тривоги. Зробіть щось з цим. В магазині, який на даний момент зачинений, працює генератор і так кожної ночі. Поліція, будь ласка, відреагуйте. Живу навпроти цього закладу, маю маленьку дитину. Кожної ночі дитина прокидається від гулу цього генератора. Вітаю. Скажіть, будь ласка, куди можна звертатися з приводу того, що в сусіда працює гучно генератор? Скаржаться на надмірний шум та порушення тиші містяни і в поліцію. І таких звернень останнім часом побільшало, кажуть правоохоронці. Здебільшого проводимо профілактичні бесіди із заявниками, які телефонують, скаржаться на шум генераторів, і профілактичні бесіди з тими, на кого вони скаржаться через цей шум. Ми, звісно, реагуємо, виїжджаємо на місце події, але до кожного випадку підходимо індивідуально, тому що тут варто зважати на всі нюанси. За порушення режиму тиші в Україні передбачені штрафи – від 85 гривень до 255 гривень. Та вони не стосуються шуму генератора. Адже законодавчо під час ліквідації аварійних та надзвичайних ситуацій норми щодо допустимого рівня шуму, зокрема від генераторів, не застосовуються. І більшість вінничан вважають, що це вірне рішення. Заважає звук генераторів, але я не бачу іншого виходу. Хоч то неприємно для оточуючих, але все одно я вважаю, що штрафувати не потрібно. Зараз у нас така ситуація в країні, що не вистачає електроенергії. Вважаю, що люди мають бути трошки терпиміші одне до одного. Буває там трошки заважає, буває ні, але я отак подумав над тим, що це все-таки допомагає малому бізнесу хоча б якось виживати у наш час у цих відключень. Маємо, що маємо. Я думаю, нічого страшного немає. Переможемо, буде тихенько. Шум генератора може не просто заважати людині, а й негативно впливати на здоров'я, кажуть у Держпродспоживслужбі. Саме тому є норми рівня шуму, які не варто перевищувати. Нічний час – це норма 30 дБ житло другої категорії, якщо денний час – не більше 40 дБ. Звичайно, генератор, якщо ми з вами пройдемо до будь-якого генератора, ми відчуваємо, що він шумить. І, безперечно, перевищення будуть цих нормативних значень. Та через воєнний стан норми стосовно генераторів не застосовуються. Тому власникам цих пристроїв варто подумати про спокій містян. Знизити рівень шуму від генератора можна кількома способами. Встановити генератор на відстані 6 метрів від житлових будинків та спальних приміщень. Облаштувати шумозахисні та акустичні екрани. Обладнати генератор спеціальним кожухом з внутрішньою шумоізоляцією. Обкласти генератор мішками з піском, але щоб відстань від увімкненого генератора до мішків була не меншою, ніж пів метра. Варто пам'ятати й про основні правила користування генераторами, адже порушення техніки безпеки можуть призвести до пожежі чи травмувань. Це встановлення генератора на рівній поверхні, щоб не було, щоб він не шатався, ставити його на безпечній відстані. На сьогоднішній день ми рекомендуємо до 6 метрів ставити від будівель, для того, щоб люди не дихали продуктами горіння, щоб не було шумового навантаження. Також ми рекомендуємо зберігати пальне на безпечній відстані від генератора. Під час використання генератора забезпечити первинними засобами жахосіння місця – це вогнегасник.
Вінничани, яким заважає генератор, можуть звертатися зі скаргами не лише до поліції, а й до ДСНС чи Держпродспоживслужби. Їхні фахівці проведуть бесіди з власниками пристроїв, аби їхнє використання було комфортним для всіх. Ольга Антоновська, Світлана Рогозіна, Вадим Інджаєвський, телеканал «Віта». Виготовляли тютюновий фальсифікат та постачали його в усі куточки України. Поліція ліквідувала підпільну тютюнову фабрику на Вінниччині, неподалік кордону з Молдовою. Зловмисники продавали цигарки через сайти та телеграм-канали гуртовими партіями під виглядом торгових марок США, Великої Британії та Нідерландів. Як виявилось, це була лише частина справжнього тіньового бізнесу. Ще на початку липня поліцейські викрили дві таких фабрики в Київській та Миколаївській областях. Правоохоронці повідомили, ліквідовані підпільні виробництва виготовляли 120 тисяч пачок цигарок на добу. Під час обшуків фабрики на Вінниччині поліцейські вилучили 23 тисячі пачок без акцизу. Також серед вилученого виробнича лінія – два пакувальні станки, 2 тонни тютюну, мобільні телефони та чорнові записи. Загальна сума вилученого становить понад 5 мільйонів гривень. Наразі проводяться подальші слідчі дії для встановлення повного кола осіб, причетного до нелегального бізнесу. Електронне бронювання військовозобов'язаних тепер доступне на порталі «Дія». Сервіс пришвидшує процес та забезпечує прозорість процедури. Система працює наступним чином. Спочатку міністерства та військові адміністрації формують перелік установ, які відносяться до критично важливих для економіки або які забезпечують сили оборони. Потім керівники таких компаній на порталі «Дія» подають дані про підприємства та співробітників, яких хочуть забронювати. Важливо, щоб військовозобов'язаний був офіційно працевлаштованим та був внесеним в реєстр оберіг. Вже за годину після подання заявки компанія отримає результати бронювання. Вони надійдуть керівникові і безпосередньо заброньованому працівникові у застосунок «Резерв Плюс». Термін такого бронювання – 12 місяців. А для компаній, що забезпечують Збройні Сили України чи інші військові формування, на термін дії контракт. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година. Подати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа. Наприклад, HR або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії. Чергова партія допомоги. Вінницька громада передала понад 150 дронів для українських військових. Яка саме техніка вирушила на фронт та чому вона так необхідна для наших захисників, розкаже Ілля Іскра. FPV-дрони та тепловізійні мавіки 3Т. Цієї техніки українські військові потребують чи не найбільше. В умовах сучасної війни такі пташки – розхідний матеріал, тож попит на них завжди величезний. Кожен знає, кожен бачить і кожен розуміє, що таке FPV-дрон, для чого він призначений і навіщо, і з якою потребою всі війська чекають на них в підрозділах, які виконують бойові завдання. «Мавік» та «ФПВ-шка» працюють у парі. Завдання першого – виявити противника та ворожу техніку. Другий – усе це ліквідовує. Роботу таких дронів навіть можна назвати своєрідною заміною артилерії. Артилерія, скажімо так, сильніше взривається. На жаль, воно маленьке, але цієї вибухової штуки вистачає, щоб пошкодити, починаючи від танка, закінчуючи людиною. Від нього не втечеш. Якщо досвідчений оператор, від нього втекти неможливо і нереально. За словами оборонців, саме за кількістю FPV-шок та мавіків українські війська не поступаються ворогу. Ця партія допомоги, яку Вінницька громада підготувала спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом, налічує 150 FPV-дронів та 5 мавіків. Якщо у нас є запити від наших бригад, від наших військових стосовно матеріально-технічного забезпечення, ми їм не відмовляємо, ми намагаємося щоденно їм передавати і допомагати. Окрім дронів, військові потребують і чимало іншої техніки, яку Вінницька громада закуповує регулярно від початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні вже пішло багато запитів по засобам ПОРЕБА, по радіоелектронній боротьбі, і ми буквально на початку тижня передавали такі засоби, але, на жаль, ми не все можемо купити за рахунок міського бюджету або навіть як і волонтери, тому що це більше такого військового характеру такі речі. Ну, тому ми надаємо субвенції тим чи іншим підрозділам. Передавши цю партію допомоги, вінничани вже взялися готувати наступну, аби допомогти українським захисникам наблизити нашу перемогу. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський, новини за день, телеканал Віта. Засіяли гречку, аби підтримати пасічників. Через зміну клімату змінився і календар цвітіння рослин. Фактично, на середину літа всі медоносні рослини вже відцвіли. Тому, щоб підтримати аграріїв та допомогти бджолярам, на Вінниччині почали висівати медоносні культури. З села Стадниця повернулась наша Олена Карбівська. Микола Уманець зі Стадниці бджолярством займається понад 20 років. Має 240 вуликів. Тут знаходиться на цьому тучку 70 бджолосімей. А основна пасіка в мене кочова, вона зараз на медозборі, на соняшники її вивіз. Каже, сезон медозбору розпочинається, коли розквітають сади. Далі перевозить пасіку на поля з рапсом. Змушений так кочувати з року в рік і долати сотні кілометрів, бо довкола їхнього села із медоносів цвітуть лише липи, сади та рапс. Після рапсу переїжджаємо на Могильов, я перевозю пасіку на акацію, збираю там акацію. Після акації ми переїжджаємо назад додому на липу. Наше село, тут є невеликий ліс. Цьогоріч уже зібрав 4 різних види меду. В цьому році в мене вийшло зібрати такі меда, як ріпак. Це перший, це садок і ріпак тут. Потім акація, їздимо на Могильоми за цією акацією. Липа – це наша, з нашого села збираємо. І гречка, що вже посіяли в цьому році, то вже можемо взяти гречку. І соняшник. Оце соняшник – це тогорічніший мед. Куди вести пасіку турбувало не лише Миколу Уманця, тож у Вінницькій міськраді створили асоціацію агровиробників і вінницьких бджолярів, аби вони спільно шукали вирішення двох головних проблем – обробка полів пестицидами і відсутність посівів медоносів. Рішенням останньої стали посіви гречки. Цьогоріч цією культурою у Стадниці на городах, які раніше не оброблялися, засіяли 7 гектарів. Ми прийняли з ним рішення, що агровиробник бере на себе таку відповідальність, засіває ці городи медоносними культурами, і це дасть змогу бджолі якийсь період, можливо, проводити на цих городах, на медоносних культурах, а десь не летіти в поля і не пролітати оці, ну, якби, періоди, коли працюють аграрії засобами захисту. Зміни клімату негативно позначаються на медоносному сезоні. Раніше календар цвітіння був рівномірним до серпня. Тепер же усе стрімко відцвітає у травні, і до початку цвітіння соняшника, що відбувається з середини липня, бджолам немає де збирати нектар. Тож комахи з'їдають ті запаси, які зробили раніше. Це є як підтримуючий взяток. В той період, коли перецвітає якийсь один медонос, зацвітає інший. Отак гречка на даному етапі підтримує до соняха. Обирають ті культури, які довго цвітуть, аби період медозбору був якомога довшим. Висіяли фацелію по крушлинцях. От, в основному цих дві культури. Отак, якщо по городах, то дві культури. Фацелія, вона має до 40 днів цвітіння, гречка ще більше має, вона взагалі постійно росте і верх цвіте, вниз формує насіння, а верх продовжує цвісти. Якщо раніше на поля з гречкою Миколі Уманцю треба було вести пасіку у Погребищенський чи Козятинський райони, то тепер збиратиме гречаний мед вдома. Бджілки за медоносами летять на відстань до 3 кілометрів. Треба було тратити великі кошти, звісно, на переїзд пасік, щоб збирати цей мед. А зараз виходить, що ми тільки їздимо за акацією Могильов. Від такої співпраці виграють і бджолярі, і аграрії. Запилення бджолами соняшника збільшує врожайність майже вдвічі. Наступного року посіви медоносних культур планують збільшити удвічі. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал Віта.
Аграрна тема для Вінницької громади нова, та з приєднанням довколишніх сіл маємо можливість одразу впроваджувати ті кроки, які забезпечать населення якісною продукцією від власного виробника та збільшать її обсяги. Про сьогодення та виклики на майбутнє поговоримо з радником міського голови з питань агропромислового розвитку Олександром Закорченим. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Отож, агрокурс Вінниці. Який він і як маємо розвиватись? Ну, пріоритет, оскільки Вінницька область є аграрною територією і місто Вінниця є найбільшим її представником, ця тема для нього також є дуже актуальною. І з приєднанням 7 населених пунктів до Вінниці приєдналося 10 тисяч сільськогосподарських угідь. І, відповідно, Сергій Анатолійович поставив завдання для того, щоб ми вивчили проблематику, намалювали завдання і охопили всі вектори, які можуть створити нові робочі місця, розвинути діючі досягнення. І є такий елемент у нас, як самозайнятість населення, особливо в сільських територіях, це особисті селянські господарства. У нас з 10 тисяч гектарів їхня кількість є 9,5 тисяч, і вони обробляють майже 3 тисячі гектарів землі. Тому, коли працюючи над програмою розвитку аграрного сектору, ми саме виділили 4 цільові групи. Перша – це аграрії, друга – це особисті селянські господарства, третя – це користувачі водних об'єктів, і четверта – це пасічники. От, і саме на цих 4 цільових аудиторії ми і почали працювати. І розділивши для кожного, у нас програма передбачає більше 70 заходів, і всі вони направлені так, щоб підсилити, розвинути, дати підтримку у вигляді фінансових інструментів, у вигляді організаційних інструментів, об'єднання їх між собою. От, власне, які є стимулюючі важелі для розвитку, якщо вже про них говоримо? У нас на 24-й рік діє дві програми фінансової підтримки. Програма по підтримці бджільництва, вона почала працювати в 23-му році і продовжила в 24-му. Має вона дуже гарний ефект. От, на 25% зросла кількість бджолосімей. От, і якщо подивитися кількість меду, то, що зросло його виробництво, це близько 30 тонн додавалося в зв'язку з зростанням, то загальні надходження в особисті селянські господарства зросли більше як на 1 200 000. От. І продовжується, враховуючи таку динаміку, ми змінили суму підтримки і по 200 гривень на кожну бджолу сім'ю без обмежень від одного, але не більше 30 тисяч. От таке передбачено. І станом на зараз вже 29 пасік отримали таку допомогу. Більше 2 тисяч бджолосімей охоплено. Якщо ми говоримо про глибоку переробку, чому це так важливо ось тут на Вінниччині? Це допоможе в продовольчій безпеці? Ну, абсолютно так. Саме головне, продовольча безпека, вона створює нові робочі місця. По-друге, вона підвищує вартість продукції, і ці кошти залишаються на території того регіону, де вони вироблені. Ну, наприклад, ми виробили зерно, і зерно поїхало. І все. А якщо ми виробляємо борошно, а якщо ми випікаємо хліб, ми вдвічі даємо додану вартість, і вона залишається тут на робочому місці. Наприклад, за рахунок того, що в нас немає переробки, в нас відійшло тваринництво, в нас немає переробки овочевої продукції, в нас є багато викликів, над якими треба працювати, але для початку треба об'єднати тих людей, які займаються таким видом діяльності, вийти на певний об'єм і формувати спільні проекти, які би дали можливість створювати ці об'єкти доданої вартості, ці переробну продукцію, яка буде безпосередньо споживатися місту. Місто буде розуміти, де виробляється, на яких умовах може поїхати, оглянути, і вона буде певна в тому, що вона споживає якісну продукцію. От, наприклад, якщо ми беремо продукцію овочівництва, вона на відстані 10-15 кілометрів від міста вирощується. Вранці вона вибирається, і свіженькою вранці вона вже є на ринку. Ви її споживаєте. Протягом дня зібрали і на вечірній продаж вам також привезли. Ніхто не може дозволити собі такої розкоші двічі на день оновлювати свіжу продукцію. Тільки все, що навколо Вінниці. Тому пояс продовольчої безпеки – це той пріоритет,
які місто перед собою поставило. Сергій Анатолійович дуже це завдання тримає на контролі. Йому хочеться, щоб містяни бачили якісну продукцію. І свою Вінницьку. Свою Вінницьку за конкурентними цінами. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, про розвиток аграрного сектору та продовольчої безпеки Вінницької громади ми говорили із радником міського голови з питань агропромислового комплексу Олександром Закорченим. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. Навчать вести бізнес та подаватись на грантові проєкти. Все про роботу Центру креативної економіки. Ароматичні свічки для дому вчили виготовляти вінничан та переселенців на творчому майстер-класі. Прохолодний бриз у центрі міста. Для порятунку від аномальної спеки у Вінниці встановили водяну арку. Створений для підтримки малого бізнесу у Барській громаді працює Центр креативної економіки. Як він допомагає підприємцям та скільки ФОПів вже скористались послугами, дізнавався Ілля Іскра. Смачні тістечка, торти та десерти, а також різноманітні кавові напої. Ось ця кондитерська студія у місті Бар успішно працює вже 2 роки. Власниця закладу Олена Грисюк раніше працювала вчителькою, але захоплювалася випічкою і вирішила спробувати перетворити улюблену справу у бізнес. Прийшов час, треба було обирати або хобі, або педагогічна праця. І все ж таки переважило те, що більше до душі. Торік жінці вдалося розширити власну справу завдяки співпраці з місцевим центром креативної економіки. Вона пройшла навчання у рамках проєкту Агенції регіонального розвитку Вінницької області. Навчилася писати бізнес-план, отримала 250 тисяч гривень з державної програми «Є-робота» та витратила ці кошти на необхідне обладнання. У нас не було кавового апарату цього спеціального, професійного. Це найбільша стаття розходу. Потім меблі ми докупили, кавомолку, кондитерську вітрину і таке, щоб більше розширити асортимент. Центр креативної економіки у Бару функціонує 2 роки. Його створили завдяки проєктам про ООН «Сіда» та «USAID Ukraine». За час роботи центру до його працівників звернулися 5 підприємців, яким допомогли зібрати необхідний пакет документів для участі в грантах. Я запитую підприємця саме, що він хоче. Підприємець має вже мати сформовану думку про свій бізнес і починаємо його описувати. Є описова частина і є фінансова частина. І так ми працюємо і тоді подаємося, чекаємо на відповідь. Якщо є зауваження, ми їх коригуємо і знову надсилаємо. Центр допомоги підприємцям у Бару створили на базі відділу економіки, інвестицій та регуляторної діяльності Барської міської ради. Тут бізнесмени можуть отримати не лише консультації щодо грантових програм, але й іншу підтримку. Ми ідею цю давно виношували, щоб було місце, де наш бізнес і початківці можуть отримати будь-яку інформацію, яка стосується отримання там грантових коштів, отримання долучення до державних програм, пройти відповідне навчання. Ми залучаємо туди експертів. Важливість розвитку малого бізнесу добре розуміють як у Бару, так і загалом у регіоні. Адже підприємці не лише підтримують економіку у воєнний час, але й безпосередньо допомагають українським військовим. Бізнес працює не тільки на економіку і на створення робочих місць, але й напряму від тих податків, створюючи продукт, допомагає нашим військовим бути сильними. Нині завдання Барського центру – залучити до підприємницької діяльності якомога більше людей. Ілля Іскра, Олег Літвінцев, новини за день, телеканал «Віта». Творчий майстер-клас для вінничан та переселенців. 12 дітей та дорослих власноруч виготовляли ароматизовані свічки. Колір вибирали всі разом, а от аромати для своїх виробів підбирали індивідуально. Готові вироби учасники заходу забирали додому. Про враження від заходу розкажемо у сюжеті.
17-річна Тетяна з дитинства полюбляє займатися творчістю. Для розвитку майстерності в різних сферах часто відвідує майстер-класи. Цього разу вирішила спробувати виготовити першу власну свічку. Сьогодні ми робили ось таку гарненьку свічечку з двох кольорів. Було дуже цікаво, особливо коли ми давали ароматизатори ці свічки, коли всі вибирали, це як підбирають по ноткам душі, які їм подобаються запахи. І коли запалюють, це дуже гарно спахнути, ви будете згадувати про цей день, про ці емоції. На майстер-клас разом із мамою прийшла і 7-річна Кароліна. Свою свічку вони виготовляли вдвох. Жінка вважає, що такі майстер-класи не лише розвивають творчі здібності дитини, а й дають нові знання. Дуже сподобалось, що крім того, що зробили свічку, ще розповідали взагалі, з чого робиться, як робиться, як можна повторно використовувати. Дуже цікаво. Ідемо з позитивними емоціями, тому що творчість завжди заряджає і позитивом, і заодно спокоєм. Організували творчу зустріч в молодіжному центрі «Квадрат» безкоштовно для всіх охочих. По закінченню заходу учасники пішли додому не лише з позитивними емоціями, а й з собою забрали виготовлені свічки. Сьогодні ми займаємося виготовленням свічок, тому що це актуально зараз в нашому світі. У нас немає світла, можливо, наші діточки запалять свічечку. Коли їм потрібно буде скористуватись, вони зможуть запалити, тому що вони арома дуже будуть пахнути і насолодитися. Громадська організація «Берегиня» влаштовує такі майстер-класи кілька разів на тиждень. Запрошує долучитися як вінничан, так і переселенців. Діана Волошинюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта». Коли температура повітря б'є рекорди, а від спеки важко дихати, порятунком може стати прохолодний бриз. Саме таку охолоджуючу арку встановили в центрі Вінниці, біля фонтану Мушля. Конструкція з 7 розсіювачами розпилює прохолодну воду. Вінничани не втрачають можливості пройти під аркою та освіжитись у спеку. Мені подобається. Ну, навіть в таку погоду то нормально. Ну, воно допомагає збудритись, а коли жарко, то ще буде краще. Як по мені, дуже круто. Я люблю туди приходити охолоджуватись. Клас. Ініціатива чудова просто, особливо в період цієї аномальної спеки. Було б добре, якби таких штук було б по місту набагато більше. Воно дійсно освіжає і трохи легше дихати стає. Взагалі дуже крута ініціатива. Думаю, жара повернеться і, в принципі, буде круто. Дуже суперова ідея, тому що надзвичайно спекотно і ось такі інсталяції рятують хоча б трішечки. І для дітей це взагалі супер-пупер. Це все на цю мить. Слідкуйте за новинами на телеканалі «Віта», бо ми завжди в центрі подій. А одразу після випуску – міжнародний дайджест, в якому наша Оксана Боржемська розкаже про всі події світу, зокрема, чому висохло Сербське озеро. Я ж кажу вам до зустрічі.